Професія бухгалтера цікава і складна водночас, переконували учасники семінару, який вже 12 цього року організувала видавнича компанія «Баланс Клуб». Законодавство, що стосується роботи бухгалтерів, змінюється чи не кожного дня. І про ці зміни потрібно знати обов'язково, адже від цього залежить дуже багато. Це життя колективу, всього колективу. Треба думати за людей, як їм дати зарплату, своєчасну зарплату дати. Треба весь час думати за перевірки, переживати за перевірки. Перевірки дуже часто у нас проходять. Податкова, КРУ і вищестояча організація. І то, так, нема такого року, де б не було перевірки. Андрій Пинило бухгалтером працює з 1974 року. Намагається відвідувати усі семінари, які видавнича компанія «Баланс Клуб» проводить 12 разів на рік. Окрім того, товариство видає спеціалізовані бухгалтерські видання «Баланс», «Баланс бюджет», «Баланс агро» та «Бібліотека Баланс». Окрім семінарів, видавнича компанія «Баланс Клуб» проводить і різноманітні акції. Була акція у нас до святкування Дня бухгалтера. Сьогодні у нас акція «Подаруй дитині подарунок». Батьки отримають консультації на семінарі, а діти будуть займатися з Дідом Морозом і отримають подарунки від Діда Мороза. Такі акції в нас проходять по всій Україні. Це в 25 регіонах нашої України. У Тернополі подарунки від Діда Мороза та Снігурки діти отримали 25 грудня на святковому семінарі від «Баланс-клубу».